святкуємо презентацію дуже гарного проекту, який зробить не одне покоління ваших дітей, наших дітей здоровими, а значить щасливими і батьків, і вчителів. Я бажаю вам, діти, щоб всі дні у вашому житті були такими яскравими, урочистими і сонячними, як сьогоднішні. І, звичайно, я сьогодні принесла для вас такі невеличкі додатки до майданчика спортивного і запрошую сюди хлопчиків першого А-класу для того, щоб вони отримали футбольний м'яч для гри у футбол. І я запрошую хлопців 10 класу для того, щоб вони отримали баскетбольний м'яч. Ну і, звичайно, передали 9-му, якщо вже будете йти зі школи. Дякую. Я хочу, щоб ваше життя було наповнене дитячими посмішками. Щоб воно було таким різнобарним, як сьогоднішні ваші вишиванки. Якщо в Україні будуть всі діти такі, як ви, буде слава Україні, буде честь нашій нації. І ви є гордість наша і гордість України. Слава Україні! Героям